Рекламні щити небезпечні для водіїв. Депутати хочуть зачистити українські дороги від рекламних бордів, які з'являються, наче гриби, після дощу і з кожним разом стають дедалі більшими та яскравішими. Як з'ясувала наша Катерина Колган, небезпечні води не так для новачків за кермом, як для досвідчених водіїв. Тож така ініціатива цілком може врятувати не одне людське життя. Десятки комерційних плакатів по обидві сторони шляху. Для того, щоб водій не відволікався на такі оголошення під час руху, рекламу вздовж доріг планують заборонити. На думку законотворців, рекламні борди значно зменшують концентрацію водія на дорозі, особливо о темній порі доби. Також за ними часто не видно дорожніх знаків. Пропонується заборонити зовнішню рекламу на автомобільних дорогах, вулицях, залізничних переїздах. Зокрема, на пішохідних доріжках та алеях, на велосипедних доріжках, на відстані менше 10 метрів від краю смуги доріг загального користування, менше 5 метрів в населених пунктах та менше 50 метрів від місця перехрещення дороги із залізничними коліями. Золоте правило маркетологів – ідеальна реклама повинна запам'ятовуватись лише за пів секунди. На швидкості в 60 кілометрів за цей час машина долеє 8,5 метрів. І якщо досвідчений водій звик до багатозадачності і зуміє зреагувати в екстреній ситуації, то для новачка будь-який сторонній фактор може створити суттєві проблеми. Если эта реклама висит прямо вплотную к знакам, либо перекрывает их, либо это LED-панели, которые выделяют много света, особенно в ночное время, то это довольно сильно отвлекает человека, и он может допустить те или иные ошибки, либо нарушить правила дорожного движения. Утім, найбільшу небезпеку реклама несе саме для досвідчених водіїв, кажуть психологи. 90% з них їздять у звичному стані трансу. Бо з часом дорожня інформація починає сприйматися автоматично на підсвідомому рівні, а поява якоїсь яскравої картинки вибиває людину з колії. Опасність реклами, відволікаючи, в тому, що вона виникає дуже швидко, моментально. І от це от мгновення, коли мы вырваны из состояния транса, с одной стороны, да, и переключены на сознательное какое-то восприятие вот этой конкретной рекламы, да, вот за эти доли секунды может произойти авария. Євроінтеграційний комітет вже одобрив зміни до закону, тож остаточне рішення за депутатами.